Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах своїх вітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українську народність. Вітаю з прийняттям військової присяги. Служу українському народу. Литвинюк, для прийняття військової присяги до мене. Це 46-й окремий батальйон спеціального призначення, який має народну назву «Донбас України». Знаєте, ми починали з чистого аркуша, в чистому полі. І зараз ви бачите, що є на сьогоднішній день. Є бронетехніка, є зброя. Ми зберігаємо добру традицію батальйону «Донбас». Це саме добровольці. Вони мають палаюче серце і бажання захищати цю країну. Минулого року це було таке світле таке свято. Всі в вишиванках, всі не знали, що нас чекає ще, і всі дуже сильно раділи. Зараз радіти наче нема чому. Служу народу України! Здравствуйте, строй! Служу народу України! Отець Серж! Я! Для прийняття воїнської присяги! Вийти з строя! Через руку! Є! Я, Серж, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Навіть душем задоволений, якщо чесно. Прошлый раз на присяге девушек больше было. Я сейчас больше технику наблюдаю. И у меня очень-очень эйфория от техники. А ребята что, техника есть, ребята научатся. Знаете, что у меня ощущение? Что год назад ребята принимали присягу. Прошел год, ребята также принимают присягу. Сука, война. Она не закончилась. Я не вижу здесь ни эйфории, ни желания воевать. Я тоже шел. У меня не было там желания в атаку пострелять вперед. Я хотел, чтобы ко мне домой не пришла вот эта ДНР и прочая хрень.